Ще хочу з вами харківський напрямок обговорити. Чи слідкуєте ви, що відбувається там безпосередньо? І наскільки можна охарактеризувати, більше про оборону йдеться нашими військами чи про контрнаступ? Ну, власне, складна ситуація, давайте говорити відверто. Мовиться про те, що Збройним силам Російської Федерації певним чином вдалося відтиснити ЗСУ в напрямку Харкова. Ба більше того, наразі ствольна артилерія країни-окупанта може знов-таки вражати житлові квартали цього українського міста. Найбільш запеклі бої ведуться в районі Верхні Салтів, Руські Тишки. І намагання російських військ просунутися в цьому напрямку зустріла рішучий опір з боку Збройних сил України. Крім того, з позитиву можна сказати про те, що просування так званої Ізюмської угрупування противників в напрямок, власне, Слав'янська із подальшим виходом на Краматорськ, воно призупинено. Тобто мовиться про те, що Збройні сили України нав'язали, власне, Ізюмському угрупуванню тактику контрнаступальних дій, які унеможливили подальше їхнє просування.